Тернопільські комунальники вкотре закликають власників автомобілів забрати автівки з дворів, бо залишений транспорт унеможливлює проїзд очисної техніки. Прибирати прибудинкові території вручну не лише важче, а й значно довше. Нагадують також мешканцям приватних секторів, прибирати сніг вони повинні самі. Згідно правил благоустрою, якщо знаходиться будинок напроти будинку, то дорога прибирається до осі, тобто мешканці повинні прибрати це самі. Однак, враховуючи, що снігу було багато, і окремі вулиці не так просто прибрати, то мешканці дзвонять, і ми надаємо посильну допомогу в прибиранні безкоштовно. Головні вулиці Тернополя розчищені, але проблема заторів залишається, нарікають водії. Засніжені дороги трохи, зверху почистили, але ж під низом лід, через то машини буксують, ну і важко тому їздити, через то і пробки утворюються. Біля базару, звичайно, Островського, 6-й магазин, від ЖД вокзалу до 6-го магазину дуже пробки. Проблемно у місті проїхати також вулицями Протасевича, Текстильною, Миколинецькою та Степана Будного. Головна причина, кажуть УДАІ, що сніг розгорнули, але не вивезли, тому дороги завужені, що зменшує їх пропускні можливості. Покращити ситуацію, як і належить, взялися комунальні служби. Оскільки 18 грудня відкривали головну ялинку області, то сніг найперше вивезли із театрального майдану та вулиці Сагайдачного, що далося нелегко, кажуть комунальники, адже через затори по місту вантажівки зі снігом не мали проїзду. Ми звернулися до вулиці, до мешканців вулиці Білецька, щоб нам відкрили доступ, там такий ланцюг висить, до майданчика, який знаходиться поруч з ними. Нормально. Сприйняли, і ми вивезли сніг саме туди. Я хочу сказати, що тернополяни нормально до цього відносяться і допомагають. Також такий цікавий випадок. На вулиці Листопадовій, чисто бо в дорогу, підходять двоє молодих людей. Можна ми покидаємо сніг? Дали лопати, працювали 2 години, подякували, пішли. Тобто є різні такі цікаві моменти, і ми хочемо подякувати. Основні роботи із прибирання снігу в Тернополі проводять вночі, коли на дорогах міста менше транспорту. На цю ніч ми знову плануємо вивіз снігу. Сніг буде вивозитись практично кожної ночі. Зрозуміло, це вулиця Островського, всі завужені частини. Нам треба особливо центр, він є найпроблемніший щодо вивозу. Тому в першу чергу будемо забрати це. На даний час, я вже сказав, культові споруди вже очищені, такі лобні місця очищені. Будемо очищати всі далі вулиці. Я думаю, що на даний час задіяно досить багато техніки, є техніка сучасна, гарна, тому піде це швидко. Проблемними залишається проїзд на окремих головних дорогах області, перебої із рухом транспорту на об'їзній Тернополя в напрямку Глибочка. Досі не прочищена дорога Кременець-Біла Церква. Проблеми також у напрямку Тернопіль-Буча чи Івано-Франківськ, куди ще 18 грудня транспорт проїжджав задовільно. Вранці 19 грудня вдалося відкрити дороги Тернопіль-Ланівці і Тернопіль-Почаїв. Відкритий також напрямок острів Кременець-Радовилів. Розчистили врешті дорогу з кордону Тернопільщини до Хмельницька. Через замети на окремих дорогах області повноцінну роботу досі не може відновити Тернопільський автовокзал. На даний момент ще дуже багато ліній не відкрито. Саме Бучач іде через Теребовлю, Копичинці на Чортків. Закрито Підгаєцький напрямок, сюди як на Купчинці, на Золотники. Тут взагалі не прочищено. На Залошці, на Почаїв взагалі неможливо навіть вступити ногою. На Броди, то так далі туди на Броди, в сторону Сатанова, сюди за Гримайловом, на Сатанівський городочки напрямок, на Чемерівці, туди так само дуже занесено.